Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. У селі Великі Млинівці Кременецького району автомобіль «Опель Комбо», за кермом якого перебував 35-річний водій, зіткнувся зі скутером, яким керувала жінка 1949 року народження. Це сталося вчора о 20:30. Наслідок ДТП – травмовану із забійною раною надбрівної дуги, закритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку, вивихом лівого суглобу госпіталізували до Кременецької центральної районної лікарні. Від отриманих травм жінка померла у медзакладі, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу на Тернопільщині трапилось 18 пожеж, 11 з них – горіння сухої трави. У Збаразькому районі згорів автомобіль, причина пожежі – замикання проводки. У Кременецькому, Заліщицькому, Тернопільському районах та у місті Бучач горіли перекриття будівель, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, ніхто під час пожеж не травмувався. За добу лікарі швидкої в області 398 разів виїжджали на виклики. На Тернопільщині госпіталізували 106 осіб. У Тернополі за ніч було 64 викликів, 12 осіб госпіталізували. За добу у місті медики швидкої 169 разів виїжджали на виклики. 46 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Люди скаржилися на підвищення та зниження артеріального тиску, підвищення температури тіла та біль у серці. За словами медиків, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не було. Сьогодні через проведення ремонтних робіт 26 населених пунктів Тернопільщини будуть без світла, зокрема. У Бережанському районі з 10 до 16 години – села Павлів та Вербів, у Борщівському районі з 9 до 17, у селищі міського типу Іванепусте, у місті Борщів та у селі Лосяч. У Заліщицькому районі з 10 до 17, у селі Угриньківці. На Збаращині з 9 до 17, у селах Діброва, Розношенці, Нижні Луб'янки. А з 9 до 14 години світла не буде у Вишнівцях, на вулиці Богдана Хмельницького і Вільна. У Зборівському районі – у селах Воробіївка, Серединці, Висипівці – з 10 до 17 години. У Кузівському районі – з 10 до 17 у селі Слобідка. В Кременецькому – з 10 до 16 у селі Рудка. У Лановецькому районі – з 9 до 17 у селах Бережанка, Білка, Мартишківці. У Монастирському районі – з 9 до 17 у селі Швейків. В Тернопільському районі – з 10 до 12 не буде світла у селі Петрики, на вулиці Тараса Шевченка, Зеленій і Польового. У Чортківському районі – з 8 до 17 у селах Тарнавка, Мухавка, Сусулівка, Білобожниця та в Чорткові на вулиці Довбуша. У Шумському районі – з 9 до 17 у селі Соснівка. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.